4 жовтня уряд ухвалив рішення про створення меморіального цвинтаря для загиблих бійців ЗСУ на Лисій горі. Однак активісти маршу за Київ вважають, що Лиса гора є об'єктом природно-заповідного фонду, тому цвинтар там буде недоречним. Чому Київрада вибрала для цвинтаря саме це місце та коли у столиці з'явиться меморіальний комплекс, розкажемо далі у сюжеті. Пропозицію створити військовий цвинтар на Лисій горі у Києві столична влада отримала від Кабінету міністрів ще наприкінці літа цього року. Це не перша ініціатива уряду. Раніше пропонували зробити цвинтар біля Бабиного та Протасового ярів. Ба більше, плани були навіть на Співоче поле. Проте столичні депутати жоден з цих варіантів не підтримали. Зрештою, Міністерство у справах ветеранів підготувало нову локацію – Лису гору. Будівництво тут планують почати вже на початку квітня 2023 року. Є доручення Кабміну про необхідність зробити військовий меморіал з цвинтарем на території Лисої гори. Ми усвідомлюємо весь комплекс обмежень, який є на обраній Кабміном ділянці. Орієнтовна площа меморіального кладовища становитиме 140 гектарів. Відповідне рішення підтримали 62 депутати. У Міністерстві у справах ветеранів планують зробити меморіальне кладовище на кшталт військового кладовища в американському Арлінгтоні. Крім того, на Лисій горі планують відкрити музейний комплекс. Депутатка Київради Ксенія Семенова стверджує, що у Міністерстві у справах ветеранів ухвалили таке рішення зарано. В Україні повинно бути таке меморіальне кладовище, це обов'язково, це навіть не обговорюється, ніхто це не ставить під сумнів. Те, чи буде воно саме на Лисій горі, за моїми відчуттями, що це не остаточне рішення, тому що проти цього рішення вже виступив, наприклад, марш за Києва. Не було проведено відповідних обговорень ні з військовими, ні з родинами загиблих, наприклад, ні з громадою міста Києва. Це такі, ну, значна ділянка. Ініціатива уряду сподобалась не всім. Про це свідчать дві петиції на сайті Київради з однією вимогою – заборонити створення цвинтаря на Лисій горі. Голова природоохоронної групи Олексій Василюк каже, будувати тут неможливо, оскільки це ландшафтний парк та частина природно-заповідного фонду. Крім того, через крутий рельєф та лисогірський форт будівництво буде ще й небезпечним, вважає пан Олексій. А це на, ну, практично на 80% круті схили. Там десь буде декілька гектарів рівних на цій території, де можна влаштувати поховання, зруйнувавши, звичайно, історичний ландшафт і об'єкт природно-заповідного фонду. Але це декілька гектарів, ну, може 10, може там 12. Ну, не 140. Проте депутатка Ксенія Семенова каже, що якщо все ж таки цвинтарю на Лисій горі бути, то підійдуть до цього питання відповідально, з урахуванням усіх норм та вимог, і зроблять необхідні укріплення, аби це місце було безпечним. Сучасними технологіями можна робити будь-які укріплення, це ж не... Це колумбарій фактично буде, це не буде таке кладовище в класичному варіанті. Депутат Київради Юрій Федоренко каже, що у Києві не просто знайти територію, яка була придатна для поховання. Крім того, юридичних застережень, які не дозволяли б облаштувати на цьому місці цвинтар, наразі немає. Особисто я не бачу у цьому місці будь-яких застережень, які могли б зашкодити населенню і громаді міста Києва. Поблизу Лисої гори немає жодних поселень. Найближчі вулиці, придатні для проживання, розташовані аж через річку. Звісно, я поважаю думку всіх киян. Втім, під час прийняття рішення ми спираємось виключно на закон, логіку і раціональність, враховуючи чинні норми законодавства. За словами Юрія Федоренка, концепцію та макет меморіального комплексу Київська міська державна адміністрація опублікує найближчим часом. Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».